вечора в ефірі новини на Йомик Лайф. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Під час виборів в об'єднаних територіальних громадах були зафіксовані порушення. В Березанському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. Тридцятого червня на Миколаївщині відбулись голосування в 12 об'єднаних територіальних громадах. Середня явка на виборах склала 34,97%. Найнижча явка в Новобузькій – 28,34%. Це 3894 виборці. І в Снігурівській – 30,54%. Це 5636. Про це повідомляється на офіційному сайті Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування. У Баштанському районі не менше виборців проголосували в Лоцкинській ОТГ – 30,51%. Це 656 виборців. Тут були порушення, говорить Наталя Кудінова, голова територіальної виборчої дільниці. Депутата Володимира Феліка випадково не внесли до списку кандидатів. Будуть перевибори згідно постанови рішення Територіальної виборчої комісії, і плануємо їх провести 14-го. Під час виборів на території 12 ОТГ працював 181 працівник поліції, говорить інспектор управління превентивної діяльності Сергій Мазунін. По результатам зареєстровано 3 порушення, 2 факти підкупу, які не підтвердились, та одна реєстрація по Баштанському району, село Лоцкіно, одного з кандидатів до ОТГ не внесли до бюлетня. Всього на 112 виборчих дільницях проголосувало більше 22 тисяч людей. Ніна Булах, Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. На Миколаївщині біля населеного пункту Тузли Березанського району в дорожньо-транспортній пригоді загинуло 2 людини. Подія стала сьогодні близько 3-ї години ночі. Водій автомобіля Nissan не впорався із керуванням, зіткнувся із залізобетонною опорою, після чого з'їхав у кювет. Внаслідок зіткнення 41-річний водій та пасажир від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, що призвело до загибелі людей. Наразі встановлюються всі обставини події та призначено ряд відповідних експертиз. Сьогодні в Одесі стартували українсько-американські навчання «Сібриз-2019». Навчання триватимуть до 12 липня. Участь в них візьмуть близько 3000 військовослужбовців з 19 країн. За словами керівників від України та Сполучених Штатів Америки Олексія Єшпапи та Меттью Лімана, мета цьогорічних навчань – проведення багатонаціональної операції з безпеки у кризовому регіоні. Перший тиждень, який буде починатися з сьогоднішнього дня, буде проведене відповідне планування цієї операції. На наступному тижні буде проведений розіграш операції, які плануються на цьому тижні. Відповідні сили, які залучають до Сібриза, повинні будуть прийняти відповідне рішення щодо протидії дії противника в режимі фріплей. Основна мета цьогорічних навчань, так само як і минулих навчань, це те, що 19 країн-учасниць беруть участь разом з Україною. Ми підтримуємо Україну. Ми намагаємось забезпечити стабільність у Чорноморському регіоні. Нагадаємо, щорічні українсько-американські навчання «Сібриз» відбуватимуться на території 3 областей України – Миколаївської, Херсонської і Одеської. У 2019 році в навчаннях візьмуть участь 30 кораблів та 30 літаків з різних країн світу. Два з половиною мільйони пенсіонерів від сьогодні отримуватимуть підвищені пенсії. Йдеться про тих, хто має великий стаж, але отримував низьку зарплатню. Зараз мінімальна пенсія – 1497 гривень. Кабмін збільшив виплати щонайменше на 67 гривень. Відтак пенсіонери отримуватимуть не менш як 2 тисячі. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 18:30. Гарного вам вечора!